Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас порцію актуальних та цікавих новин зі світу спорту. І розпочинаємо із чемпіонської новини. Львів'янину Павлу Коростельову одного золота чемпіонату Європи було мало, отож він потішив нас ще одною нагородою. На континентальній першості у Хорватії наш кульовик до індивідуальної медалі додав ще й командне срібло. Коростельов разом із товаришами по збірні Олегом Мельчуком та Денисом Кушніровим поступились у фінальному двобої команді Італії. Відтак піднялися на другу сходинку п'єдесталу. Бронзові нагороди у росіян. Рух та Інгулець розписали мирову. Виниківчани на виїзді не зуміли перемогти принципового суперника у 20-му турі першої ліги. Впродовж гри господарі виглядали на полі більш гостріше, але поодинокі моменти біля воріт Романа Мисика втілити в забитий гол не зуміли. Підопічні Леоніда Кучука, попри обмаль небезпечних епізодів, все ж наприкінці матчу могли вирвати перемогу. Втім, півзахисник Іван Брікнер зіграв егоїстично і не віддав передачу на партнера, а самотужки вирішив завершити епізод ударом по воротах, але м'яч прилетів в руки голкіпера Інгульця Антону Ситникову. У підсумку бойова нічия 0-0. І далі про силачів. Олександр Чорнобай – чемпіон України з пауерліфтингу та жиму лежачи серед спортсменів з вадами зору. Змагання відбулися у Рівному. Там Чорнобай виступав у ваговій категорії до 90 кілограмів. Чоловік виборов золото у пауерліфтингу, в сумі підкоривши 632,5 кілограми. А також показав найкращий результат у жиму – 165 кілограмів. Додав Олександр до колекції срібло в абсолютній першості жиму лежачи. Ще один львівський спортсмен Андрій Станько доповнив скарбничку двома срібними нагородами з пауерліфтингу та жиму. Одягнули рукавички, у Львові стартував зональний чемпіонат України з боксу. За три дні на ринг вийдуть понад 100 спортсменів віком 13-14 років. Це спортсмени з різних районів Львівщини, а також Чернівецької, Закарпатської та Івано-Франківської областей. Вони борються за путівки на всеукраїнську частину чемпіонату. На чемпіонат, загальний чемпіонат України, який відбудеться в Одеській області, поїде фіналісти, які виберуть путівки на цих змаганнях. Ті, що попадуть в фінал, ті мають право поїхати на чемпіонат України в Затоці. Більше про зональний чемпіонат, який триває у Львові, розповімо вже завтра. А на сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!